Сьогодні в програмі у Міністерстві оборони України успішно втілюють міжнародний досвід протидії корупції. Наших спецпризначенців тренуватимуть американські інструктори. Окремий мотопіхотний батальйон з новими силами повертається в зону АТО. Минула доба, як і попередня, у зоні проведення АТО пройшла напружено. Загарбники вели вогонь по всіх напрямках. Як зазвичай, більшість провокаційних обстрілів відбулося саме на Донецькому напрямку. Сарантометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Терористи вели вогонь у напрямку Опитного, Мар'їнки, Пісків, Невельського, Новгородського, Авдіївки. Використовуючи міномети, озброєння БМП, гранатомети та стрілецької зброї, найманці вели прицільний вогонь по Майорську, Зайцевому, Станиці Луганській, Гранітному та Широкиному. Загалом з 18 вечора до 6 ранку відбулося 37 обстрілів. У Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського стартував перший міжнародний антикорупційний тиждень. У його роботі візьмуть участь представники апарату адміністрації президента, парламенту, уряду, Ради національної безпеки, Національного антикорупційного бюро та решти центральних органів влади, які у своїй діяльності опікуються питаннями запобігання та боротьби з корупцією. Серед іноземних експертів до України прибули представники Офісу зв'язку НАТО та фахівці провідних міжнародних організацій, таких як Transparency International. Сьогодні на шляху впровадження антикорупційної політики Міністерство оборони є лідером і перше серед інших центральних органів виконавчої влади. Міністерством оборони затверджено антикорупційну програму та запроваджено комплекс реформ, спрямованих на перетворення Збройних сил України на сучасне військо європейського зразку. У межах заходу презентували роботу спеціального підрозділу Міністерства оборони України, який здійснюватиме комп'ютерне тестування на так званих поліграфах високопосадовців Збройних сил, претендентів на керівні посади в оборонному відомстві, а також працівників, які отримують службове підвищення. Міноборони вже успішно застосовує 3 таких детектори у кадровій роботі. Перший український поліграф, який виготовлено на Україні, він має ті ж характеристики, які мають зарубіжні поліграфи. Разом з цим він відрізняється в позитивну сторону тим, що він набагато дешевше. Експерти працюють із однією людиною в середньому добу. Перевірці передує бесіда. Кандидати розповідають принцип роботи поліграфа, пояснюють, чому виникають ті чи інші реакції організму, які фіксує детектор брехні, і лише потім поліграфологу звучує питання спеціально розробленого тесту. Наразі таку перевірку пройшли понад 170 кандидатів на керівні посади у Збройних силах. Більше ніж четвертій частині з них було відмовлено. Тестування на поліграфі будуть регулярними, і це рішення міністра оборони. Більше того, деякі працівники, наприклад, департаменту державних закупівель, проходять ці тестування з відповідною періодичністю. Вони також можуть бути ініційовані окремим рішенням міністра для проходження поліграфу тими посадовими особами, які приймають рішення по закупівлі тих чи інших предметів забезпечення. Робота першого міжнародного антикорупційного тижня триватиме до 27 листопада. Учасники сподіваються, що Захід дозволить опанувати механізми втілення найкращого досвіду протидії корупції. Марія Сальнік, Володимир Стройков, ЧАЩЕ. Після майже півторарічної перерви юнаки знову йдуть в армію на строкову службу. З 1 листопада розпочався черговий призов. Якщо раніше до війська брали юнаків з 18 до 25 років, то відтепер віковий ценз змінився. Виконувати свій громадянський обов'язок будуть новобранці від 20 до 27 років. Призову підлягає 11 600 осіб. На даний час було призвано 7 139 осіб, що складає 65% від запланованого обсягу. Все ведеться згідно плану, і в указаний термін ми проведемо якісно і в повному обсязі призив особового складу на строкову службу. Начальник головного управління персоналу Генштабу Ігор Воронченко розповів про особливості цьогорічного призову. З цього року розпочнеться навчання всіх страйковиків навчальних центрів для здобуття їми військово-облікових спеціальностей за фахом, що впоследствии будуть зачислені в мобілізаційний резерв. Також підлягає виплаті грошова допомога в розмірі 2 мінімальних зарплат, це становить 2756 гривень. Ігор Воронченко запевнив, ніхто зі строковиків в зону АТО не потрапить. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, ЧАЩЕ.
Протягом півроку американські інструктори проводитимуть тренування для українських підрозділів спеціальних операцій. До програми підготовки входить як теорія, так і практика. Програма досить цікава, тому що вона різностороння. Починаючи з тактики спеціальної підготовки, заканчуючи вмінням володіти зброєю, це вогнева підготовка, інженерна підготовка. Особовий склад отримує дуже багато знань і практичних навиків. Тренування досить динамічні, хоча військові системи підготовки України та США різняться, вояки легко засвоюють натовські стандарти. Наші хлопці перестраюються дуже швидко, і матеріал сприймає також швидко і на високому рівні засвоїть його. Ця підготовка буде необхідна в першу чергу всім військовослужбовцям, які будуть проходити ці тренування, ці курси для подальшої участі під час проведення антитерористичної операції. Переважна більшість військовослужбовців вже мають бойовий досвід у зоні АТО. Проте тренування з американськими колегами вважають дуже корисними. Первая неделя началась, в принципе, мы со всем справляемся. Взаимоотношения у нас очень хорошие. Ребята очень классные, которые приехали. Они открытые в общении, они очень понятно, внятно объясняют, чего они хотят нам показать. Навчанием задоволений, багато чого цікавого знаємо. Так як я санінструктор, мені цікаво більше по медицині, я хочу багато чого нового знати. Добирали кандидатів ретельно, зважаючи на рівень фізичної підготовки, стан здоров'я та морально-психологічну стійкість. Військовослужбовці, охочі навчатися, були серед усіх родів та видів військ. Але пріоритет надавали спецпризначенцям, десантникам та розвідникам. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Чаще. Місяць тому із зони АТО повернулися військовослужбовці окремого мотопіхотного батальйону 28-ї механізованої бригади. Підрозділ тепер базується на Миколаївщині. Армійці відновлюють та обслуговують техніку, поповнюють запаси необхідного майна та спорядження. Не припиняють тренувань із бойової підготовки. Стрільби йдуть з усіх видів оружия. Оружие, звісно, наше піхотне. Піхотне, мотопіхотне. Тобто стріляють орудия, підтримка артилерії. Плюс мы на БМП, плюс ведется, стреляет также в огневая поддержка, это по танкам, СПГ и тому подобное, туры, ну и в общем крупнокалиберные пулеметы, автоматы, ПК, просто пулеметы. Аби перевірити сили підрозділу, днями його залучили до батальйонних тактичних навчань. Військовики вели оборонний бій, відбивали напад противника, здійснювали контратаку. Головна увага під час проведення батальйонних тактичних навчань приділяється наданню можливості командирів підрозділів всіх рівнів управляти своїм підрозділом, вести управління вогнем, що дасть потім можливість під час проведення антитерористичної операції фахово виконати поставлені завдання. Під час тренувань військовослужбовці мотопіхотного батальйону довели свій професіоналізм і готовність діяти за призначенням. Тож цього тижня вони знову вирушають у зону АТО. Ірина Зінчук, Анастасія Ільяш, Володимир Віват, Чаще. Старшокурсники Національної академії сухопутних військ пройшли двотижневий польовий вишкіл. Майбутні офіцери перевіряли теорію на практиці. На Яворівському полігоні курсанти вели вогонь зі штатного озброєння бойових машин. Юнаки та дівчата без жодних підказок з боку інструкторів вражали мішені бойовими снарядами. Саме знання техніки, як заступників механізованих підрозділів в роботі з особовим складом, теж є дуже важливо, оскільки ми за досвідом АТО, вже стало відомо, що заступники там виконують так, заступник будь-який момент має бути готовий замінити собою командира роти, тому він має знати все те саме, що й командир роти. Жодних послаблень жінкам в армії немає, тому їм теж довелося приборкувати бойові машини піхоти. Це вже не перший раз ми стріляємо, ми виїжджаємо сюди і вже звикли. Це якби на останньому курсі, все нормально. Тренування завершилися, проте попереду у майбутніх випускників не менш відповідальний етап – написання дипломної роботи. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Час Ч.